Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Обстановка в операційній зоні Сил оборони Півдня складна, але контрольована. Противник продовжує ведення бойових дій на облаштованих відступних рубежах. Вночі ворог атакував Одещину з Чорного моря ракетами типу «Калібр». Удар двома ракетами прийшовся по двох сільськогосподарських ангарах, які зруйновано. В одному з них зберігалася сільхозтехніка, в іншому – близько 35 тонн зерна. Постраждалих нема. На світанку під час авіаційного обльоту та розвідки Зміїного острів атаковано двома ракетами повітряного базування. Суттєво пошкоджено причал, але підрозділи спецпризначення виконали завдання по зачистці острова Зміїни. Підтверджено знищення близько трьох десятків одиниць ворожої техніки. Виявлено покинуту амуніцію і суцільні руїни, як звичний слід руського миру. Як символ перемоги і відродження цих руїн, українські військові встановили і закріпили прапор України, який був доставлений на острів раніше. Під час чергового авіаційного удару по Одещині з літака Су-30 випущено дві ракети Х-31. Одна влучила в танкер «Міленіал Спіріт» прапор Молдова, який дрейфує в територіальному морі без екіпажу і з залишками диспалива на борту. Друга ракета самоліквідувалася над морем. Також на світанку атаковано Очаків та Миколаїв. Два удари 12 крилатими ракетами із напрямку тимчасово окупованої Херсонщини. В Очакові удари нанесено по береговій лінії, в тому числі по житловому приватному сектору. Втрат немає. В Миколаєві ракети влучили виробничі потужності і склад готової продукції одного з підприємств харчової промисловості. Тим часом ворог продовжує спроби повернення втрачених позицій, зокрема в районі Потьомкіного. Наші підрозділи дали відсіч спроби проходу диверсійно-розвідувальної групи. Противник після вогневого контакту відійшов із втратами. За результатами виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань втрати противника за ніч склали 10 рашистів, 2 152-мм гаубиц М100С та М100Б, а також мінометний комплекс 120-го калібра «Сані». Решта втрат уточнюється. В Чорному морі продовжує перебувати посилене угрупування кораблів, з яких 5 надводних та 2 підводних ракет-носіїв, в готовності нанести удар 48 ракетами типу «Калібр». Зважайте на попередження про небезпеку, зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість, дотримуйтесь правил та алгоритмів дії за сигналами тривог. Не бентежте себе фейковими повідомленнями, довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. Разом переможемо! Все буде Україна!